Засідання клубу «Ветеранська дружба» провели в приміщенні ресторану «Гілея». Вітальні слова всім присутнім адресував ведучий Роман Войцехівський. І, як годиться, надав слово для відкриття зустрічі голові ветеранського клубу Віталію Червінському. Вас всіх привітати з початком роботи нашого клубу, побажати кожному міцного здоров'я, саме головне, бо як немає здоров'я, то нічого не радує на цьому світі. Побажати, щоб у вас в кожній сім'ї було благополуччя, щоб над вами завжди було мирне небо. Зібралися за дружнім спілкуванням учасники Другої світової, воїни-інтернаціоналісти, учасники АТО, ветерани праці, діти війни, учасники ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. До всіх з вітальним словом звернувся виконуючий обов'язки голови Ставищенської райдержадміністрації Сергій Кошель. Таким заходом, як клуб ветеранів, ви показуєте дійсно нашому поколінню, молодшому поколінню, повагу до ветеранів праці, ветеранів Великої Вітчизняної війни, ветеранів війни на території інших держав, ліквідаторам Чорнобильської, нашим героям, хлопцям-атошникам. Вклоняємося вам за вашу мужність, вклоняємося вам за ваші золоті руки, вклоняємося вам за вашу силу духу. А далі була хвилина мовчання, пам'яті всіх, хто покинув ряди ветеранської дружби, відлетівши у вічність. Коломієць Іван Павлович, Куценко Володимир Назарович, Бондаренко Іван Петрович, Микитюк Петро Дмитрович, Самофал Ліда Петрівна, Горбань Олександр Васильович, Ющенко Галина Васильівна, Коваль Григор Данилович, Злиденний Станіслав Михайлович, Рудий Василь Якович, Татаренко Михайло Іліч. Голова ветеранської організації селища Іван Даценко дякував всім за такі зустрічі, які додають життєвої енергії і позитиву. Головна ціль, яку переслідує наш клуб, це з'єднати воєдино ветеранів різних поколінь, які в свій час, будемо казати, воювали на фронтах Великої Вітчизняної війни, в зарубіжних країнах, а сьогодні наші молоді хлопці воюють на сході України, і таким чином, щоб була приємственність поколінь. В той же час це дозволяє всім вам поспілкуватися між собою, от, спомнити свої дні молодості, які були коли ви були задіяні в цих конфліктах, і таким чином воскресити, як кажуть, своє якесь бачення того моменту, коли ми всі з вами виконували накази і були вірні воєнній присязі. Традиційно вітали на засіданні ювілярів. 1 січня 2018 року відмітив 80-літній ювілей знана людина в селищі, ветеран праці, дитина війни, тракторист, грейдерист Ставищенського житлово-комунального підприємства Василь Кононович Бало. Народився Василь Кононович 1 січня 1938 року в селі Розкішна, в сім'ї робітників. Після закінчення школи навчався в Білоцерківському училищі механізації. В 1955 році розпочав свою трудову діяльність трактористом в місцевому колгоспі. З 1967 по 1989 рік працює грейдеристом в районному дорожному відділі. Пізніше працював в Ставищенському житлово-комунальному підприємстві, звідки і пішов на заслужений відпочинок. Велика працелюбність, порядність, совісність – ось якими людськими якостями наділили його батьки. На роботі Василь Кононович користувався високим авторитетом серед своїх товаришів та керівництва райду і ЖКП. За добросовісний труд неодноразово нагороджувався грамотами Київського облавтодору, районного дорожнього управління, житлово-комунального підприємства. Був неодноразово переможцем в соціалістичному змаганні, заносився на дошку пошани
А на сьогодні Василь Конович ще виручає ЖКП. Чистить дороги від снігових заметів. Разом з дружиною виростили і виховали двох дочок. Радують душу 4 онука та 4 правнука. Свій 70-літній ювілей сьогодні святкує наш земляк, воїн-інтернаціоналіст, ветеран праці Микола Анатолійович Красовський. Народився Микола Анатолійович 31 січня 1948 року в нашому селищі. Після закінчення школи в 1967 році був призваний на службу в армії. В 1968 році брав участь в чехословацьких подіях. Микола Анатолійович з честю виконав свій інтернаціональний обов'язок. Після армії поступив працювати учнем токаря в Ставищенський приладобудівний завод. В 1970 році навчався в Львівському технікумі промислової автоматики. Після навчання повертається на завод і працює технологом, майстром, трошки пізніше замісником начальника цеха. У 2003 році вийшов на заслужений відпочинок. За добросовісну працю не раз нагороджувався грамотами підприємства. Брав активну участь в житті колективу, був наставником молодих спеціалістів. Разом з дружиною виростили і виховали двох дітей. Радують душу і серце 3 онуки. Свій 35-літній ювілей 13 січня святкував учасник бойових дій на сході України Вадим Михайлович Антонюк. Народився Вадим Михайлович 13 січня 1983 року. Після закінчення школи в 2002 році був призваний на службу в армії. Розпочав свою трудову діяльність трактористом в місцевому сільхозпідприємстві. З 2008 року і по сьогоднішній день працює слюсарем-ремонтником на птахофабриці ТОВ «Ясен світ». У 2015-2016 роках був призваний в армію в зону АТО, де захищав нашу незалежність. За проявлену мужність нагороджений рядом медалей України. Одружений. Разом з дружиною виховують доньку і сина. Відома всім людина, ветеран праці, дитина війни Петро Миколайович Палій, який недавно відмітив свій 80-літній ювілей з дня народження. Петро Миколайович народився в селі Розкішна 1 січня 1938 року. Після закінчення семирічки в 1954 році розпочав свою трудову діяльність різноробочим в Ставищенському колгоспі. З 1957 по 1961 рік служив в Збройних силах Радянського Союзу. Після закінчення профтехучилища в місті Біла Церква, де 9 років працював електрозварювальником в місцевому колгоспі. А після закінчення курсу водіїв з 1970 по 2003 рік працює водієм в колгоспі. За чесну ударну працю нагороджений медаллю за доблесний труд. Був переможцем в соціалістичному змаганні. Нагороджувався грамотами та цінними подарунками. Разом з дружиною Ніною Карпівною виростили і виховали двох дітей. Радують дідуся і бабусю, 4 внуки і 2 правнуки. 35-річчя відзначив цього року учасник бойових дій в зоні АТО Олег Юрійович Алєксін. Олег Юрійович народився 14 січня 1983 року у місті Київ. Пізніше сім'я приїжджає в наше селище, де він закінчив навчально-виховний комплекс номер 1. Навчався в ПТУ у місті Біла Церква. У 2001 році проходить службу в армії. Після армії працює в Києві. З 2005 року в ЗАД Малинове продовжує свій трудовий шлях. У 2015 році знов був призваний в армію. Захищав місто Маріуполь, село Мар'їнку від посягань агресора.
після демобілізації знову повернувся на птахофабрику, де працює і зараз. За проявлену мужність сержант Олег Алексін нагороджений медалями і почесними знаками воїнської доблесті, почесними грамотами райдержадміністрації і районної ради. Разом з дружиною виховують свою радість донечку. Щедро линув іменинникам і всім присутнім пісенний дарунок. Раніці життя скрипає, а ще кубони цимбали, щоб не біли зуби далі, а ми смутку не дістали. Та ріду не берегу, ще вогню підійде трошки, щоб він лопить за кабу, унизу не грали з дошки. Низку слів поваги продовжив радник голови районної ради Михайло Остренко. Перш за все, побажаю вам здоров'я, міцного щастя, добробуту, щоб все у вас ладилось в сім'ї, за розуміння, достатку, щоб все було добре, хам щастить. Доземний уклін адресував пошанованому загалу селищний голова Володимир Кошинський. Дозвольте мені від громади нашого селища, від себе особисто приєднатися до цих вітань, які сьогодні звучали на вашу честь. Завдяки роботі сьогоднішнього клубу ми маємо можливість згадати вас, привітати із вашими ювілеями. Тому я хочу подякувати, звичайно, організаторам цього клубу за їхню роботу, за їхню працю, за цю ідею, яка їм прийшла, щоб ми мали можливість вас згадати. Тому цей клуб створений при селищній раді. І селищна рада завжди буде активно підтримувати хороші починання і для того, щоб згадати своїх жителів свого селища. Тому я вам всім бажаю міцного здоров'я, довгих років життя, мирного неба. Ви бачите, що весна нас зустріла холодом, але нехай тепло поселиться в ваших серцях, саме головне, і в душах саме воно буде. Саме головне, і миру нам усім. Ще довго на зустрічі линули спогади і добра, щира українська пісня. Ми повертаємось додому, ми повертаємось додому, де нас завжди чекає мама кожну мить. Стара смерека сніме в тому, стара смерека сніме в тому, що нас збиралася за стільки довгих літ. Стара смерека сніме в тому, стара смерека сніме в тому, що нас збиралася за стільки довгих літ.